Зараз 7:20 ранку, і я вже запізнююсь на автобус, я біжу просто. І тут я піднімаю очі, а тут таке шикарне небо. Я ще ніколи такого гарного неба не бачила. Гарного дня! Не прийняло теорії буття, як і або ціля життя, бо ціля життя, віднайти життя. Небо солоне, таке спонтанне.